Добрий вечір. Мене звати Любомир Ференц, і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І ми сьогодні наш вечір розпочинаємо із новини дня. Сьогодні Національне антикорупційне бюро затримало сина міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, а також екс-заступника глави Міністерства внутрішніх справ Сергія Чеботаря. Окрім того, за даними джерел «Української правди», у правоохоронних органах третім затриманим є харків'янин, керівник IT-компанії «Турбосео» Володимир Литвин. Мова йде про так звану справу з рюкзаками Авакова, оскільки зараз спеціалізована антикорупційна прокуратура мала подати клопотання до Солом'янського суду, щоб обрати міру запобіжного заходу для сина Арсена Авакова. І у нашій студії ми вітаємо колишнього першого заступника Генерального прокурора України Миколу Голомшу, а також Ольгу Курносову, російську опозиціонерку в еміграції. Доброго вечора. Я пропоную переглянути відео, як сьогодні Національне антикорупційне бюро затримувало сина Арсена Авакова, а також як син Арсена Авакова поводився під НАБУ. Ось ми бачимо, як працівники Національного антикорупційного бюро виводять сина Авакова. Сина Авакова ми бачимо, що це не дуже турбує. Він передає вітання журналістам на камеру. Тобто можна зрозуміти, що він не дуже хвилюється. І от перше запитання у мене до пана Миколи. Військова прокуратура тримала справу, так? Процесуально вона вела. Цю справу з рюкзаками сина Авакова, як вже охрестили її в журналістських колах, а також в народі. І зараз НАБУ витребували цю справу і затримало сина міністра внутрішніх справ. Про що це може свідчити? Ну, перше, якщо згадати про відео, яке було, і про зміст розмови, який вівся на рівні заступника міністра і інших суб'єктів, які говорили про господарчу складову у розподіленні бюджетних коштів, то суспільством було це сприйнято як злочин, який повинен би був бути розслідуваним. І він розслідувався, але було воно все прикрито тайнами. Зараз, в принципі, я так розумію, що появилося вікно, яке відкриває завісу від епіцентру розслідування, і ми вже бачимо якісь активні дії. Я хотів би звернути увагу тільки на єдине, що фактично не можна у силових відомствах призначати людей, які є від політики, людей непрофесійних в плані проходження у правоохоронних органах, людей, які не розуміються на стратегічних завданнях. Ви говорите про Арсена Авакова, так? Це не тільки про Арсена Авакова. Ви ж зверніть увагу, що дуже багато людей, які фактично не маючи ні відповідної освіти, ні відповідного проходження, сьогодні керують у правоохоронній системі. Це неправильно. Тому що для того, щоб людина пішла працювати в правоохоронну систему, вона проходить вишкіл. Мало того, що вона проходить вишкіл, треба хоча б до 5 років на рівні середньої ланки готувати опера і слідчого, і потім вже керівника. І відповідно 7-10 років спеціаліста, не кажучи про керівника вже після 10 років, який міг би розуміти стратегічні завдання і розуміти відповідальність тої посади. Тому призначення людей, випадкових людей, які не мають ніякого вишкілу, воно, по-перше, б'є і по правоохоронній системі, а друге, заводить у правоохоронну систему корупційну складову. І зараз ми помічаємо, що правоохоронні органи напроч
донедавна, до появи Князєва, і йому дуже прийдеться довго розгрібати, це уражені корупцією. Займаються в більшості рейдерством, заробітчанством серед розслідування кримінальних правопорушень по відношенню до малого середнього бізнесу, не займаючись конкретно державними управлінцями, які плодять схеми, які диктують умови, де малий середній бізнес загнаний просто під стіл. Ви говорите про Службу безпеки України, Це про говориться про всю Нацполіцію, про правоохоронну Генеральну систему. прокуратуру, так? Про всю Всіх. правоохоронну систему. Тому що станом на сьогоднішній день при наявності Конституції, закону, який передбачає єдину перевірку податкової, керуючись своїм законом, кожен правоохоронний орган приходить і паралізує роботу малого середнього бізнесу. При тому, я так думаю, що це тільки із внутрішніх наказів керівників. Ми тому потребуємо відповідної кодифікації. Пане Микола, я вас тут переб'ю. Ви говорите, що зараз правоохоронні органи вони займаються заробітчанством, так? А коли ви були на посаді, цим не займалася прокуратура, Служба безпеки Ви України, знаєте, поліція, ви знаєте, тодішня міліція? справа в тому, що це десь почалось, на мій погляд, приблизно з 99-2000 років, коли в прокуратуру і в правоохоронні органи почала вповзати корупція. Саме коли призначали не прокурорів. Зараз з нами на зв'язку під судом є наша кореспондентка Вікторія Аблязова, в якої ми запитаємося, що там зараз відбувається і чи вже подали клопотання антикорупційна прокуратура до суду. Доброго вечора, Вікторія. Вікторія, чи чути нас? Ми от стоїмо під судовою залою. Сьогодні суду над Олександром Аваковим не буде, адже до 18:00, коли ще реєстрували інформацію по судовим справам, клопотання не було подане про обрання запобіжного заходу для Олександра Авакова. Тому сьогодні засідання не відбулося. Ми поки не знаємо, так само як і не знають в суді, чи буде засідання завтра чи післязавтра, адже для цього потрібно, аби було надане клопотання. Олександру Авакову вже оголосили про підозру, його звинувачують у розтраті та зловживання своїм становищем задля того, аби мати якусь наживу. Тобто це все поки що на цю годину. Будемо і далі вам розказувати, якщо щось буде відбуватися. Студія. Дякуємо Вікторії Аблязовій, нашій журналісті, яка зараз знаходиться під судом. І, як вона нам повідомила, скоріш за все, міру запобіжного заходу сину Арсена Авакова Олександру сьогодні не прийматимуть. Пане Миколо, йдуть торги? Я думаю, що саме так. Тому що, пригадуєте, нещодавно інформація про затримання одного замміністра внутрішніх справ і показували певні кадри, потім це визначили фейками і так далі. А перед тим навіть ось ці розмови, саме той же сам замміністра, який був до того начальником, керівником одного з УВС, він фігурував у тій записі, коли йшла мова про розмову. Я не хочу називати прізвище умисно, тому що у нас існує конституційна норма, яка може сказати, що винен може бути тоді, коли винесено вирок суду. Пане Микола, а давайте все-таки подивимося відео, із-за якого і весь скандал, так? Це відео оприлюднили журналісти розслідувального проекту «Схеми», і він показує розмову Олександра Авакова з тодішнім заступником міністра внутрішніх справ паном Чеботарем, де вони розмовляють саме про ці рюкзаки і про розтрату коштів, тобто на закупівлі яких йде мова про розтрату коштів, і саме цю статтю інкримінує Національне антикорупційне бюро. Там Саша є кредити, Саша. Понимаєш? І я так його взяв тоді зробив. А якби це не було, то все. А я тоді все робив. Как дела? Ничего, как у вас. Це шут. Ну ти знаєш, ми ж боремося. Це що, куди там? Сколько
ты на Новый год можешь поставить? Ну, Василий Иванович, Не можешь? Мы же не можем, мы же заказали. Значит, тоді давай так, ты заказывай. Максим 100 штук сделал. Да, ну что заказывай на следующую партию, сколько там, 2000? Да. Заказывай на 2000, а я сразу после Нового года приватную. Предоплату сейчас не дадите. Нет, мы не можем предоплату дать, тебе надо, чтобы ты нам поставил до Нового года. Если я 100 штук поставлю, мне 50% предоплаты не дадите. За что? 100 штук? Тогда один тебе и все ушли. Нет, вот 2000 вы можете дать предоплату? Ось зараз ми переглянули відео журналістського проєкту «Схеми», де показано розмову, ймовірну розмову, так, бо це ще треба довести тодішнього заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря та сина Арсена Авакова Олександра. У мене таке запитання. Там вони домовляються щодо рюкзаків. Це, скоріш за все, буде використано як доказ антикорупційною прокуратурою. Звідки це відео у журналістів? Це ж дуже має бути серйозний рівень, щоб записати у кабінеті заступника міністра внутрішніх справ. Це Служба безпеки України зробила? Це свідчить про те, що в правоохоронних органах завжди залишається патріотично налаштована частина співробітників, чесних, відданих своїй справі. Я думаю, що саме вони постаралися, що десь це Але не настільки впливо. патріотичні, що змогли розмістити камеру в кабінеті заступника міністра внутрішніх А справ. ось тут, я думаю, що це було легальне розміщення, тому що і санкціоноване відповідними державними службами, тому що, знаєте, коли приходять люди на тлі довіри, і думають, що от ми прийшли, там така корупція, і зараз Охранна будуть система, відкриті, наприклад. будуть відкриті двері для того, щоб заході бери гроші, і тому вони і не криються. Тому ті спеціальні служби, які покликані боротися з корупцією, вони тут же входять із відповідними клопотаннями. По-перше, по-друге, особливо, якщо є якась інформація у той час контррозвідувального напрямку, то вони мали на законних підставах право розміщати такі. Ну, дивіться, часто говорять, так, є такі думки, що в нашій країні існує така полярність, так, силова. З однієї сторони президент України, з іншої сторони це Арсен Аваков, так, міністр внутрішніх справ. СБУ є підконтрольне Петру Порошенку. Тобто це була структура, яка зацікавлена у компроматі на Арсена Авакова, так, і яка вертикально підпорядковується президенту України. Правильно я розмірковую? Я думаю, що ні. Це була, я думаю, що діяльність певного правоохоронного органу, якого я не хочу висловлюватись, це зрозуміло, так? Які фактично документували протиправну діяльність. А от суб'єкти, які фігурують, вони просто не орієнтуються. Вони думають, що посада – це все дозволеність. І ось оця запис демонструє, що це не все дозволеність. І дружба пропадає, коли йде мова про відповідний інтерес захисту держави. Таке відео не може бути простоювати. І такі матеріали, якщо заведена відповідна справа, я не кажу про категорійність, тому що це все таємниця, державна таємниця, але є такі законні методи, які дають підстави заводитись і потім реалізовувати. І коли вони вже заведені, коли є такого роду матеріали, вони не можуть лежати, тому що вони можуть пролежати рік, 2, 5, все одно хтось повернеться до тієї теми і буде запитувати, чому не реалізовано, і буде намагатися реалізувати такі матеріали. Давайте до нашої розмови доєднаємо Ольгу Курносову. Ви хоч і знаходитеся тут в еміграції, так, є росіянкою. Що можете сказати про цю ситуацію, яка склалася в Україні із так званими рюкзаками Авакова? Так вже охрестили цю справу? Так, ну, насколько я понимаю, у следствия есть 72 часа для того, чтобы выйти в суд на избрание меры пресечения. Так. Так что я думаю, вот ближайшие дни, они будут очень интересными, потому что я согласна, что есть какие-то переговоры, и, собственно, мы поймем, с какой именно меры пресечения они будут выходить, то ли это арест, то ли это домашний арест. И вот это уже будет понимание, скажем так, насколько острое будет бой уже дальше, когда будет рассмотрение дела по существу, потому что пока это только самое-самое начало, пока это только рассмотрение меры пресечения. И то мы уже видим, что с судом какая-то непонятно в этом ли суде или в другом суде. Это уже говорит о том, что
собственно, все стоят на ушах, мне так кажется. Давайте перейдемо до обговорення іншої теми, фактично, заради якої ми вас сюди покликали до студії, але інформаційне поле України і події настільки стрімко розвиваються, що ми не могли упустити теми рюкзаків Авакова, але давайте все ж таки будемо говорити також по вбивству Аміни Укуєвої, а також по пораненню її чоловіка Адама Осмаєва. Нагадаю нашим телеглядачам, що вчора, 30 жовтня, в 30 кілометрах від Києва, в населеному пункті Гливаха був розстріляний джип командира батальйону імені Джохара Дудаєва Адама Осмаєва і його дружини Аміни Укуєвої. Це було другим замахом на цю подружню пару за останні 5 місяців. Пане Миколо, от ви чули версії, так? Найповніша версія і як найвірогідніша, яка подається українському суспільству, це робота російських спецслужб, і ймовірним замовником може бути лідер Чечні, очільник Чечні Рамзан Кадиров. Наскільки вірогідною є ця версія, на вашу думку, як колишнього першого заступника Генеральної прокуратури? Оця версія є вірогідною, тому що спершу слідчі і оперативники, вони висовують версії так, як лікар клінічно ставить діагноз, так вони по зовнішніх інформаційних приводах висовують свої версії. І вона висунута об'єктивно, тому що це воїни, так звані воїни добра і цивілізації, які фактично воюють за правду, які воюють за за відповідну незалежність, свободу, і вони це доказали і в себе на батьківщині, вони це доказали тут, вони стали тут героями в Україні. Тим паче, що її нагородили, Аміну Укуєву нагородили золотою зіркою народного героя в Україні. Я би хотів звернути увагу ще на одну важливу деталь, що вона була помічником народного депутата Мосійчука. І я вважаю, що тут слід ув'язувати оцю ланку і не можна опускати. Тобто ви маєте на увазі, що вона була помічницею його, і тут ви бачите зв'язок, так, Ігоря Мосійчука? Я просто наголошую на тому, що це нема права упускати з поля зору. І версія, яка відпрацьовується, повинна саме з російського сліду ув'язуватись ще із замахом на вбивство Мосійчука. Крім цього, я хотів би звернути увагу на те, що станом на сьогоднішній день ми, вже оглядуючись на події в Княжичах, на те, яким чином кулуарно десь із-під поли виходить інформація, немає ніякої об'єктивної картини, починається недовіра і до самих розслідувань. І є така боязнь в експертному середовищі і в суспільстві, щоб не було під марку російського сліду завуальовано певні якісь інтереси внутрішні. І давайте думаю, про це запитаємо у пані Ольги. От ви живете в Україні, так, і ви бачите все, що відбувається, вибухи, смерті. Вам не здається, що українській владі якнайлегше хочеться все перевести на сторону Росії? Якби таким монстром є змальований Рамзан Кадиров, от є Рамзан Кадиров, і саме під нього можна підвести усі справи, які існують в Україні. Ну, я понимаю, что это так действительно само напрашивается, и действительно это такая первая версия, которая приходит в голову. И я бы тоже, может быть, подумала о том, что это удобная для властей версия, но все-таки то, что я знаю о Рамзане Кадырове, и то, что я знаю о тех, ну, я не скажу эскадронах смерти, но вот то, что называется киллеры Кадырова, я знаю, что это действительно есть. Поэтому, на мой взгляд, все-таки эта версия достаточно вероятная. И совсем недавно закончилось рассмотрение в российском суде дела об убийстве Бориса Немцова. Собственно, киллеры тоже были из Чечни. И у меня есть знакомые, имеющие какую-то информацию о том, какие могут приезжать киллеры из России. Они мне тоже говорили о чеченских киллерах. Поэтому, на мой взгляд, все-таки эта версия остается достаточно вероятной. Другое дело, что, конечно, вопрос-то должен стоять не так. Вопрос мы должны еще задавать, а почему эти киллеры так свободно себя чувствуют в Украине? Да, почему за одну неделю фактически мы видим взрыв
ну, не в центре города, но и не на окраинах, и убийства недалеко от Киева, да, вот что делают спецслужбы, я понимаю, что война, я все понимаю, но все-таки мне кажется, что как-то нужно принимать более жесткие меры для того, чтобы вот эти киллеры не чувствовали себя так свободно, потому что я видела и слышала про это убийство, я имею в виду вчерашнее, ну, там целая спецоперация, по-моему. Це от точно не один, і, мені кажется, навіть не два чоловіка. Працювало двоє людей, які використовували автомобіль, і вони розстріляли саме біля переїзду пару. Не знаю, ну, по крайней мере, группа прикрытия наверняка была. И потом, ведь вчера то, что говорили, насколько они аккуратны были к своему маршруту, они меняли маршрут передвижения, никому по телефону не сообщали, то есть за ними нужно было следить. То есть по меньшей мере была группа разведчиков, которая следила, как они едут, и наверняка была группа прикрытия. Так что я думаю, это не два человека, а больше. І ми зараз на зв'язку маємо журналіста Олексія Бобровнікова. Доброго вечора, Олексію. Так, привіт, Любомир. Учора ти виклав у себе на Фейсбуці рішення судів щодо батальйону Київ-2. Так, це батальйон Міністерства внутрішніх справ, де у свій час воювала Аміна Окуєва. Тобто вона певний період була членкиною цього батальйону. І розкажи кілька слів, що у тих рішеннях, тобто мова йде про зброю, яка була вивезена із непідконтрольних територій, тобто із підконтрольних територій, але саме Луганської та Донецької областей. І ти, скоріш за все, з твого посту я зрозумів, що не дуже віриш у версію російського сліду. Тут є одна проблема. Наші правоохоронні так звані органи, вони дуже бояться згадувати про, я би сказав так, непростий бекграунд багатьох підрозділів, зокрема підрозділів міліцейських, і зараз ми говоримо про Київ-2, бекграунд кримінальний, який так само є можливою складовою для аналізу мотивів подібних атак і подібних подій. Якщо ми подивимося на історію К2, Аміна загибла вчора, не довго служила в цьому підрозділі, можливо, на щастя для неї, але в лапках героїчна історія серії вбивств, дуже активної участі в усіляких так званих контрабандних операціях, вбивства принаймні одного цивільного у зоні АТО, імовірній контрабанді зброї, однозначній контрабанді вугілля, цигарок і усіляких інших побічних товарів, про які ми говоримо в сірій зоні. А ця історія батальйону К2, наприклад, і так само величезний обсяг зброї, яка була вивезена у щонайменше 2 схорони у Київській області в різний час. Цих схоронів вистачило би для озброєння, ну, найменше, можливо, 10 диверсійних груп, які могли виконувати будь-які операції в глибокому тилу, де за сотні кілометрів від фронту. А ці вчорашні документи, вони стосувалися, наприклад, наповнення зброєю одного з таких схронів. Зокрема, там було кілька вогнеметів «Джмель», які, власне, російського виробництва і які функція яких задач, яких знищення живої сили у будинках, у бункерах. Тобто це страшна зброя такої абсолютної вуличної міської війни. А навіщо ця зброя потрапляє з зони АТО в мирний Київ? Це була ще осінь 2015 року. Ці питання залишаються, на ці питання не дає відповідь ані Генеральна прокуратура, ані МВС. Частково в таких операціях задіяні, в подібних операціях, тому що схожі операції відбувалися, наприклад, і там в інших справах, за якими я стежив. На ці всі питання відповідей немає. Це дуже важливий бекграунд для розуміння так само побічних мотивів подібних подій. Я жодним чином не пов'язую і не пов'язував загибель Аміни, наприклад, з системними кримінальними діяннями в лавах колишнього батальйону Київ-2,
але це є одним з питань, однією з серій питань, на які ми, не отримуючи відповіді від правових наших правозахисних структур, слідчих структур, лишається величезна, так би мовити, простір для спекуляцій і можливих теорій. Принаймні наявність таких величезних схронів зброї в безпосередній близькості до Києва у мене вже відкидає, наприклад, питання про те, яким чином можуть озброюватися подібні ворожі ДРГ. Це щодо Києву-2. Подібні епізоди були зафіксовані за участі військовослужбовців другої окремої бригади. Схеми з озброєння нелегальних підрозділів були, зокрема, відбувалися з участі вищих посадових Служби безпеки України, Генерального управління розвідки, Міністерства оборони України. Тобто схема подібних операцій з вивозу зброї і видачі зброї нелегальним військовим угрупованням без жодного зрозумілого пояснення причин є в Україні на сьогодні системним явищем. Про це, на жаль, я не бачу системних і прозорих розслідувань з боку правоохоронних структур. Тому я би не відкидав подібні лінії в розслідуваннях систем подібного роду злочинів, їх не відкидав, навпаки, зосередився, зокрема, і це по два. На твою думку, якою може бути найвірогідніша версія вбивства Аміни Окуєвої та поранення Адама Осмаєва? Це все-таки зовнішній слід, чи можливо якісь внутрішні непорозуміння? Я насправді сьогодні майже цілий день намагаюся спілкуватися з кількома представниками північно-кавказької діаспори, які були в різний час задіяні в різного роду операціях і проти Кадирова, зокрема. Сьогодні на зв'язку був із Тбілісі кілька годин, і з тією частиною речників, так би мовити, цих людей, які готові виступати, мовити, їхніми спікерами. І в цих колах я не можу зараз апелювати там класові візії цієї проблематики, тому що не є там окремо не є спостерігачем у цій справі по цьому вбивству, так? Але з погляду на таку консолідовану людей, причетних до антикадирівської і антиросійського руху, я міг би про те, що останні вбивства, останні напади, останні атаки були ймовірно спільним проектом ФСБ, не Кадирова безпосередньо, але ФСБ із українськими силовими структурами. Тобто вони однозначно не відбувалися самостійно. Є дуже багато ознак діяльності, на жаль, спецслужб на українському ґрунті ворогуючих країн. На думку представників Київського і представників північно-кавказької діаспори, яка є активною силою в боротьбі з кадировським режимом, зв'язувати, наприклад, атаку на Окуєву Осмаєва і атаку на Хаурі 1,5 місяці тому в Києві не варто. В цих колах власне обговорюється на сьогоднішній момент на рівні чуток, на рівні відчуттів. Є думка, що російський слід переважав в атаках на Осмаєва, але більш за все українські служби стоять за вбивством
на Бесарабці в Києві місяці тому, тому що Хурі, власне, був найбільш довіреним і найбільш потужним силовим крилом в команді Саакашвілі. Махурі був людиною, яка частково була відповідальна за скандальну, не дуже вдалу операцію колишнього грузинського президента в ущелині Лопота 2012 року, за десь місяць до поразки Саакашвілі на виборах. Це був досить проблемний епізод такої контрдиверсійної, начебто, діяльності команди Саакашвілі, яка вартувала йому довіри північно-кавказьких діаспор. Але це окрема довга історія. Загиблий Махаурі був на той момент, власне, одним з пальців на правиці грузинського президента, яка... Дуже дякую тобі, що включився. З нами на зв'язку був Олексій Бобровніков, журналіст, який зараз перебуває за кордоном. І от у мене запитання до пані Курносової. Так, ми сьогодні старалися зв'язатися з прес-службою Рамзана Кадирова, щоб він прокоментував цю ситуацію. Скоріш за все, на мобільних телефонах вони бачать, що це українські номери і не хочуть коментувати. Але скоріш за все вийде заява, так, Рамзана Кадирова, бо він коментує такі речі офіційно. Взагалі, як в Росії реагують на ці звинувачення зі сторони України і пояснюють народу, тобто російському суспільству? Дело в том, что все-таки Рамзан Кадыров – это такая особая история, особенно последнее время, потому что он занимает все больше и больше места в российской политике. Особенно после известных митингов у посольства Мьянмы, которыми он, собственно, заявил не просто на свою лидирующую роль на Северном Кавказе, но и на такую лидирующую политическую роль среди всех мусульман России. Поэтому к Кадырову такое специфическое отношение, и по большому счету никто не удивится тому, что именно що справді він стоїть за тим. Тобто це нормально сприймається в Росії, так? Абсолютно. Наверное, кто-то вообще ничему не верит, что исходит из Украины, да, но большинство людей воспринимает Кадырова как все-таки такую, не совсем российская история, да, а такая вещь в себе. Давайте зараз послухаємо, як прокоментував вбивство Аміни Укуєвої народний депутат України, член колегії Міністерства внутрішніх справ України Антон Геращенко. І після цього я запитаю дещо пана Миколи Голомші. Основних версій дві – це дії російських спецслужб, убивство з метою дестабілізації громадсько-політичної ситуації, створення атмосфери терору і жаху в Україні. А друга – це дії осіб, які перебувають на території Чеченської Республіки. Це помста Адаму за те, що він пішов проти Рамзана Кадирова і його оточення. Дивіться, пане Миколо, от Антон Геращенко, якщо ми говоримо юридичною мовою, процесуальною, так це вбивство з метою дестабілізації політичної ситуації в Україні. Тобто це є дія, яка чітко в Кримінальному кодексі відповідає терористичному акту. Ви зі мною погоджуєтеся, так? Все правильно я говорю? Цілком правильно. Чому у випадку з Ігорем Мосійчуком, де поняття терористичного акту, можливо, підходить під цю ситуацію, можливо, не підходить, ситуація з Ігорем Мосійчуком чітко називається як терористичний акт, тут вона не називається як терористичний акт. В чому різниця? Різниця у самому розумінні політиками Кримінального кодексу, законодавства. До речі, дуже правильно відобразив Геращенко точку зору як політик, як людина, яка вже розбирається в Кримінальному кодексі. І мені здається, це невірна кваліфікація. Ця кваліфікація була саме з метою залякування, з метою жаху, страху і з метою тої ж дестабілізації. Тому що убивство кидає тінь на владу, нікуди не дінешся. Вбивство кидає тінь на Росію, але саме головне, воно досягає мети. Це жах, це страхіття, це демонстрація, що ніхто в Україні не захищений і кожного може чекати кулі печать, якщо він виступає проти Росії, якщо він виступає усупереч того, що відбувається у нас на сході країни. При тому воно
може трактувати ще, що під це може бути і відповідна діяльність так званих деструктивних сил, які хочуть використати оцю картинку для того, щоб наводити жах на внутрішніх правдоборців, які добиваються якоїсь правди всередині країни, що ви ж також не лізьте. Тому що ви бачите, що під марку росіян також можуть розправитись і з вами, і Бог знає, яким чином це відбувається. Тобто я би тут, в принципі, розширив зараз шкалу подій не тільки до Шеремета, а ще раніше. Я б нагадав за вбивство Калашнікова, я б нагадав про вбивство Чечетова або загибель Чечет, так, і вбивство Бузини. Я переконаний, що це все ланки одного ланцюга. І мені так видається, що, знаєте, коли немає, в принципі, упевненості, не то що впевненості, коли є упевненість злочинного світу, будь-то навіть представників спецоперацій, що в Україні недостатньо поставлена служба правоохоронними органами, і вони задіяні більше в корупційній складовій, політичній заангажованості, тоді вони виходять і почувають себе як риба в воді. Мені здається, що на часі терміново в Україні потрібно прийняти закон по боротьбі з організованою злочинністю, корупцією і тероризмом. І цей закон повинен би врахувати усі виклики, усі складові, які передбачають дії правоохоронних органів. І це має бути закон безумовної дії. У нас же закон про національну безпеку 2 роки не приймається. Не приймається, я не розумію, чи це умисно він не приймається, тому що це також повинен би бути закон, який має врахувати усі виклики, усі складові з координацією дій правоохоронних органів і таке інше. І мені так видається, виходячи ще з цього, що ми маємо почерпати досвід передових країн. В Америці, скажімо, президент щорічно затверджує і подає і здає на затвердження Конгресу стратегію національної безпеки. Пане Миколо, у нас ще залишається 3 хвилини до кінця, і ще хочу останнє запитання адресувати до пані Ольги Курносової. От вам, як росіянці, не здається дивною ситуація? Дуже багато ми говоримо про роботу російських спецслужб і про те, що вони себе вільно почувають, що використовують українців. Взагалі, що ви про це все думаєте? Но, с одной стороны, я понимаю, что... Тобто, моє запитання, російські спецслужби справді настільки потужні, що можуть вільно пересуватися, рухатися, замовляти вбивства у іншій країні, що фактично перебуває з ними у стані війни? Ну, собственно, можно сказать, единственное, что более-менее хорошо работает в России, это спецслужбы. Поэтому, действительно, они могут это делать. Другой вопрос, что хотелось бы, чтобы ответка, да, то есть ответные действия со стороны украинских спецслужб были бы более сильными, потому что, вы знаете, все-таки можно работать и выявлять эти сети диверсантов, сети людей, которые работают, извините меня, на страну-агрессора, на твоего военного противника, можно выявлять их раньше. И это нормальная работа контрразведки. И мне хочется спросить, а где же эта нормальная работа контрразведки? На мой взгляд, ее явно недостаточно. То есть даже я, человек абсолютно гражданский, хоть и политически активный, понимаю, как можно усилить это направление. И я удивляюсь, что СБУ не понимает то, что я понимаю, а может не хочет понимать. Дякуємо Ользі Курносовій, російській опозиціонерці в еміграції, яка проживає зараз тут в Україні. Також дякуємо Миколі Голомші, екс-першому заступнику Генерального прокурора України. Мене звати Любомир Ференц, і ми вже за годину будемо продовжувати інформаційний вечір на телеканалі АТР.